В Україні 9 на 5 каналі ЕТР «Наживо» і це час новин. Про головні події з України і світу довідаєтеся наступними 20 хвилинами. Битва за Соледар триває. Ворог не контролює місто, хоча вже не раз заявляв про його захоплення. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Попри величезні сили, які зосередили окупанти на цьому напрямку, українські воїни тримають там оборону. Її завдання – завдати загарбникам щонайбільших втрат. Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру бригад та інших армійських підрозділів, які хоробро і стійко виконують поставлені завдання. 324 дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії. Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат. Кілька вибухів пролунало зранку у Києві та області. Повітряної тривоги в цей час не було. Російські ботоферми активно почали розганяти фейки про початок наступу з півночі. Однак жодних наступальних дій ворога з цього напрямку немає. Повідомив про це заступник командувача сухопутних військ Олександр Павлюк. Ба більше, він наголосив, що вибухи в Києві з військовими діями не пов'язані. Причини ж гучних звуків повідомлять згодом, додав Павлюк. Водночас голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба повідомив про займання на об'єкті критичної інфраструктури. Постраждалих там немає. Більше жодних деталей не поточнив. Російські окупанти не припиняють тероризувати Харків. Зранку завдали ракетного удару. За даними голови обласної військової адміністрації, це були ракети С-300. Прилетіли вони в індустріальний район. Масштаб руйнувань зараз з'ясовують. Минулої доби під вогнем опинилися населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. У Дворічні загинули дві жінки, ще одна поранена. Пошкоджені приватні будинки, ще дві людини поранені в Куп'янському районі. Їхній стан середньої тяжкості. І Сумщина також потерпала від вогню окупантів ніч проти суботи. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, росіяни більше півсотні разів били по прикордонню регіону. Так, Есманську громаду 15 разів обстріляли з мінометів та реактивних градів. Пошкодили будинок та подвір'я цивільних. Білопільська громада була під атакою мінометів. Тут 14 ворожих снарядів поцілили в сільську школу та в приватний будинок. Краснопільську громаду окупанти накривали вогнем із неба. 8 разів били ракетами з гвинтокрила, а потім скинули 3 вибухівки з безпілотників. Про постраждалих не повідомляють. Марганецька громада Дніпропетровщини знову під атакою загарбників. За даними обласної влади, вночі туди прилетіло щонайменше 1,5 десятка снарядів. Люди не постраждали. Наслідки обстрілів з'ясовують рятувальники. І більше як 500 окупантів здерли ноги на полі бою минулої доби. За даними Генерального штабу, від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України ліквідували вже понад 114 тисяч російських військових. До того ж, знищили 6 ворожих танків і стільки ж бойових броньованих машин противника. Більше не стріляють. Українські воїни відмінусували ще 4 артилерійські системи росіян. Ще один засіб протиповітряної оборони, де допоможе окупантам сховатися від наших захисників. Крім того, наша небесна варта підстрелила ще 2 загарбницькі безпілотники. До того ж, сили оборони спопелили 13 одиниць автомобільної техніки і 2 спецтехніки. Росіяни продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, б'ють по інфраструктурі та будинках цивільних. Лише минулої доби ворог здійснив 15 авіаударів, ще 5 ракетних. 2 ракети поцілили по Костянтинівці, це Донецька область. Про це у ранковому звіті доповів Генштаб. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону. Продовжує наступати на Бахмутському напрямку. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Площанка, Білогорівка і Червонопопівка Луганської області та Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут,
Кліщівка, Водяне, Кремінна, Побєда, Майорськ, Мар'їнка та Велика Новосілка на Донеччині. У населеному пункті Велика Лепетиха Херсонської області проводяться вибіркові перевірки телефонів у місцевих жителів на предмет наявності фото та відео російської військової техніки. Станом на 12 січня 2023 року затримано та вивезено у невідомому напрямку 3 цивільних осіб. Веде повітряну розвідку і шукає ворожі цілі. Як працює український безпілотник «Шарк», показав фонд Сергія Притули. Залізна пташка літає над тимчасово окупованим Донецьком і фіксує військові об'єкти окупантів, зокрема їхню техніку. На оприлюдненому відео можна побачити роботу зуму, тобто функції оптичного наближення. Встановлені на «Шарк» сучасні камери роблять зображення якісним і чітким. Безпілотний літальний апарат «Шарк» – це розробка компанії «Укрспецсистем». Його створили у 2022 році, вже під час повномасштабної війни. Дрон може проводити аеророзвідку і коригувати вогонь, зокрема західної зброї, такої як «Гаймарс». Безпілотник може заглиблюватися в тил ворога до 60 кілометрів і вести спостереження на відстані до 5 кілометрів. Він використовує зашифрований зв'язок і камеру з 30-кратним оптичним збільшенням, а також додатковим цифровим зумом. Місяць тому, в середині грудня, розробники повідомили, що модернізували «Шарк», тепер він може вести розвідку удвічі довше. 10 хвилин просто про складне. Щодня ми чуємо десятки назв іноземного озброєння, яке надають Україні країни-партнерки, яке вже на фронті насипаємо з колоті. Але часто далі самої назви про особливості і переваги тієї чи іншої зброї не всі українці знають. Тож «П'ятий канал» запускає в ЕТР свою бомбу-ракету. Новий проєкт, в якому фахово та просто розповідатимуть про сучасне озброєння, нові постачання та як з такою зброєю Збройні сили наближають нашу перемогу. Чому глядач на 5-го варто побачити новий проєкт, який готуватиме наша Олена Рибінська. Дивіться далі. Поїхали. Українці 11-й місяць живуть у великій війні. І щодня отримують тонни інформації, однак чимало неперевіреної. Це стосується і нового військового озброєння, потужного і необхідного. Тож на 5-му каналі вирішили запустити новий проєкт «Бомба-ракета», де розповідатимуть просто про складне. Натівського 155-го калібру закритого типу, сучасної та передової САУ. Інформації дуже багато, але вона складна, викривлена і так далі. Те, що ми хочемо запропонувати глядачеві, це про війну, про озброєння, про дуже складне, яке треба вивчати роками. Але ми будемо пробувати подати це простою, доступною людською мовою, тією мовою, якою ми з вами спілкуємося на кухні, в сімейному, в дружньому колі. І будемо подавати це ще й красиво. Ведуча проєкту – кореспондентка 5-го Олена Рибінська. Регулярно висвітлює у своїх матеріалах військову техніку від країн-партнерок та збирає експертні думки. Нині розширює масштаби роботи, бо ж і запит на такий інформаційний продукт від глядацької аудиторії є. І особисте захоплення тематикою також. Аби глядачі, які шукають різноманітну інформацію на різних ресурсах, телеграм-каналах, неперевірених сайтах, змогли достовірно отримати у нас. Насправді техніка, яка гамселить рашистів на фронті, вона дуже і дуже цікава. І, повірте, буде всім цікаво про неї слухати, про її особливості, ну і про те, як вона у руках українців нам наближає перемогу. Ідею про новий проєкт, в якому доступно та просто розповідатимуть про техніку, згенерували в редакції 5-го. Бо ж назв та переліків новітнього озброєння чимало. А подати суху інформацію цікаво – основне завдання для медіа. Чуємо щодня з телеекранів, що нам дають NASAMS, нам дають Атакамс, нам дають боксери, нам дають мардери. Але що стоїть за цими словами, ми не завжди уявляємо. Кмітливіший, хто має час, він може піти в інтернет, відкрити Вікіпедію, чи ще якісь джерела і почитати. Але погодьтеся, що, напевно, цікавіше і зрозуміліше, коли тобі це, по-перше, розкажуть, по-друге, розкаже яскрава жінка, і не тільки розкаже, а й покаже. Кожен з нас хоче знати, що це за звук, коли ворог атакує наше місто. Навіть школярі хочуть знати, коли вони в бомбосховищі, що це бахнуло, що це летіло, що це було. Ми спробуємо пояснити.
Прем'єра проєкту відбудеться у суботу, 14 січня, о 19:30 у телевізійному етері. І обов'язково підпишіться на YouTube-канал «П'ятого», аби завжди отримувати нагадування про нові випуски інформаційної бомби «Ракети». Тетяна Олійник, Сергій Клименко, Ігор Костюк, «П'ятий канал». Тайвань допоможе Україні з цифровою модернізацією. Про це заявила міністерка цифрових технологій острова Одрі Тан. Вона перебуває з візитом у Вільнюсі. Найперша галузь, де міг би допомогти Тайвань, це дистанційне навчання в рамках допомоги з відновлення України після війни. Міністерка зазначила, що Тайвань уже допомагає Україні генераторами і іншим обладнанням, але міркує і над цифровою допомогою. Офіційних переговорів між владою України і Тайваню з цього питання поки не було. Але Одрі Тан підтримує особисто зв'язки з українськими колегами. Ми думаємо про допомогу в цифровій галузі, адже на Тайвані з 2016 року цифрова інфраструктура є дуже перспективною. А з цього року, за законом, цифрова інфраструктура також є частиною громадського будівництва. Це означає, що коли наш приватний сектор координується з державним сектором, то має такі самі стимули для практичної участі у проєктах державного будівництва. Ми хочемо надати Україні ті самі можливості, які дали змогу багатьом абсолютно різним людям на Тайвані створити транскультурну навчальну спільноту. Тепло буде. В одній з столичних котелень Голосіївського району Києва встановили потужний генератор. Він забезпечить безперебійну роботу насосної станції навіть під час відключень струму. Працівники кажуть, без генераторів в котельні виникала критична ситуація із переохолодженням і в домівках, які забезпечують підприємство, не ставало тепла і гарячої води. Також через часті відключення можуть виникати несправності в обладнанні. І дуже мінусових температурах все це остановиться, і замерзнуть батареї в квартирах, полопаються, а також замерзне теплове мережа. Якщо ми будемо дуже часто зупинятися, це буде приводити для поломки нашого обладнання. Ми підключаємо генератор, який підключає наші насоси, запускаємо котли і подаємо палення та гарячу воду в квартири. Відключення електроенергії означає, що без тепла залишається великий мікрорайон Києва. Сьогоднішній день ми забезпечуємо безперебійну, надійну роботу. Ми, дякуючи пану Руслану, розрахували потужність. Це є саме те, чого зараз потребує мікрорайон щодо тепла. Тиск на Росію та непохитна підтримка України. Незмінні подальші плани Європейського Союзу. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції з главою уряду Швеції. Ця країна головує у Раді ЄС найближчі півроку. І підтримка України теж один із пріоритетів цього головування. Ми повинні й далі збільшувати тиск на Росію. І, звісно, ми продовжимо нашу непохитну підтримку України. Хвалив Путіна за гроші. Мовиться про попереднього президента Франції Ніколя Саркозі. Інформацію оприлюднила низка французьких медіа, які дослідили низку банківських документів. За даними ЗМІ, Саркозі могли заплатити 300 тисяч євро за участь у новорічному прийомі російського фонду прямих інвестицій. Це було 5 років тому. Під час виступу президента він хвалив і Росію, і Путіна, називав федерацію великим політичним гравцем, а російського диктатора людиною, з якою можна говорити попри розбіжності в позиціях. Кошти Саркозі отримав у два транші до і після цього виступу. Гроші надійшли від фірми, яка може бути дочірньою компанією російського фонду прямих інвестицій, зареєстрованого в Об'єднаних Арабських Еміратах. Сам Саркозі ці дані не прокоментував. 2021 року президента вже запідозрили в торгівлі своїм впливом, де була замішана одна з російських фірм. Вибори президента стартували у Чехії. Голосування триває два дні. У п'ятницю напередодні розпочалося і сьогодні в суботу продовжиться. Основних кандидатів 8. Лідером є колишній глава уряду, мільярдер Анджей Бабіш. Його основні суперники – новачки у політиці. Це Петер Павел, екс-голова військового комітету НАТО, а також Дануша Нерудова, колишня ректорка університету сільського та лісового господарства імені Менделя. І Павел Інер.
Нерудова є палкими прихильниками підтримки України у боротьбі із Росією. А от Бабіш критикував чинну владу у Чехії за те, що вона начебто ставить інтереси України вище за свої власні. Жодному із кандидатів, навіть фавориту, не прогнозують перемогу у першому турі. Якщо так і станеться, то за два тижні відбудеться другий тур, куди вийдуть два кандидати із найбільшою підтримкою. Я єдиний незалежний кандидат. Кандидат, який завжди боровся за інтереси Чехії. І це те, що я буду робити, якщо мене оберуть – боротися за чеських громадян. Мій девіз – допомагати людям, і це те, чим я займався ще до того, як пішов у політику. А потім робив це як міністр фінансів і прем'єр-міністр. І це те, що я робитиму, навіть коли політику залишу. Ми на фінальному етапі періоду президентства Мілоша Земана. Ми всі бачили деградацію Офісу президента. Тому ці вибори найперше спрямовані на відновлення честі цієї посади, на те, аби забезпечити нормальний шлях комунікації у нашій державі, а також аби досягати цілей не через конфронтацію, а через співпрацю. Стати масажистом, столяром чи майстром манікюру, аби порадитися із психологами, підтягнути англійську чи навчитися танцювати. Такі послуги пропонують у новому волонтерському сімейному центрі в Одесі. Орієнтований він переважно на переселенців, утім запрошують і містян. Ініціювала центр британська родина. Наскільки затребувані такі послуги, довідалася Ольга Дунська. Дитячі аніматори розважають малечі, доки їхні батьки слухають про можливості сімейного центру. Тут є куток мами і малюка, де у разі відсутності світла можна нагодувати дитину. Також є класи для творчості та тренінгів, де практикують йогу, танці, викладатимуть англійську та влаштовуватимуть родинні фотосесії. Мама двох дітей, переселенка з Харкова, Вікторія, одразу обрала для себе хобі. Йогу. Встановитися після родів. А дітям, ну, не знаю, які будуть для діток, може что-то интересное для себя найдем. Хочется, чтобы детки не только дома и на улице. Сейчас зима, как бы на улице не погуляешь, а ходить на развивашки всякие хотелось бы. Організатори центру також зробили акцент на професійному перепрофілюванні та адаптації переселенців. Багато хто втратив роботу, і особливо це актуально для молодих мам, які не мають заробітку. Так? І ми їм хочемо надати роботу, професію у б'юті-сфері, у сфері ріелторства, у сфері масажу для чоловіків. Це і столяр, і механік. Ми спілкувалися з підприємствами, з партнерами. Вони готові навчати людей. По закінченню будуть видаватися сертифікати, і люди зможуть, звичайно, працювати. Це дуже важливо. Також у нашому центрі буде надаватися юридична підтримка. Крім того, у сімейному центрі прийматимуть психологи – дитячі і для дорослих. Заняття проводитимуть раз на тиждень у групах та індивідуально. Психологиня Світлана розуміє, що працювати доведеться з травмами війни. В основному це будуть травми потері, розрушення домів, розрушення родного гнізда, потеря жилья, потеря кормильців, всяка ситуація різна. Но жизнь продолжается, и людям нужно на сегодняшний день выживать. Люди должны быть сплоченными, люди будут вместе, люди будут говорить об общей беде нашей. И вместе мы сила. Ініціювала та профінансувала сімейний центр «Британська родина», яка у 2012 році вдочерила дівчинку з України. Таким чином хотіли підтримати рідну країну доньки. Усі гуртки, робота психологів та перепрофілювання безоплатні. Тут я хотіла би більш практичні навички отримати професію масажиста. Але найголовніше – це те, що зараз проблеми зі світлом, діти не можуть навчатися. Озвучили, що можна буде як використовувати як осередок, де можна, щоб дитина приходила зі своїм гаджетом і займалася. Син Наталі, Віктор, радіє сімейному центру, адже тут можна познайомитися та пограти з однолітками. І грати з дітьми сподобалося дуже. І я би там помалював, там якась спеціальні планки.
планшети для малювання є. Для переселенки з Миколаєва Ірини такий центр – можливість самовдосконалення. У рідному місті жінка керувала філією міжнародної компанії. Утім, із початком бойових дій іноземне підприємство зупинило роботу. Через постійні обстріли міста Ірина з двома дітьми поїхала до Болгарії. Згодом повернулася в Україну, в Одесу. Нині у сімейному центрі вже знайшла цікаві факультативи. Я, мабуть, англійська, б'юті, макіяж та йога. Це дуже цікаво. Дитині теж англійська. Я думаю, буде цікаво. Це дуже важко переживати з дітьми такий період війни. Ми не знаємо, насправді, як поводитись правильно. І вже ж хочеться себе якось чимось зайняти, окрім домашніх справ, щоб більше емоцій дарувати дітям. Назвали новий сімейний центр «Мрія» на честь літака, знищеного окупантами. Волонтери прагнуть, щоб кожен охочий знайшов себе наново. Вже з наступного тижня у сімейному центрі починаються заняття з англійською для дітей та дорослих, робота з психологом у групах, йога, а також тренінги з працевлаштування. Наприкінці січня у центрі стартують курси масажу, а вже у лютому – заняття з ріелторства та столярства. Записатися на безплатні майстер-класи чи відвідати сімейний центр можуть не лише переселенці, а й усі охочі. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Ось такі новини. Наступний випуск буде вже о 10-й. Далі буде марафон «Незламна країна». Говоримо про важливі теми, зокрема про те, що ж це за вибухи такі були не пов'язані з бойовими діями чи іншими якимись процесами в Києві, я маю на увазі в області. А також поговоримо ми про нашу євроінтеграцію. Уряд у нас великі оптимісти. Каже, що вступ України до Євроспілки цілком реальний. Роки так за 2-3 навіть можна виконати всі умови.